Політика її продовжує наш ефір. Вітаю всіх, хто щойно до нас долучився. Обговорюємо політичну ситуацію в нашій країні разом із народним депутатом Верховної Ради 8-го скликання Юрієм Бубликом, який вже з нами на зв'язку скайпом. Пане Юрію, вітаю вас у нашому ефірі. Доброго раночку, пані Лесю. Пане Юрію, хочу почути вашу думку з приводу карантину вихідного дня, який запроваджено в Україні у тестовому режимі до кінця цього місяця. А як ви ставитесь до цієї ідеї? Чи врятує він Україну або українців, або українську економіку, чи все разом? І от я знаю, що ряд міст, це зокрема Львів, Рівне та Одеса, влаштували демарш і сказали, що вони не запроваджуватимуть такий короткий локдаун. А яка ситуація на Полтавщині? Звідки ви родом? Так, саме цією новиною шумить суспільство останні дні, як реакція на рішення уряду. В тому числі і в Полтаві пройшли масові акції протесту підприємців біля приміщення облдержадміністрації з каструлями і з мисками з вимогою не запроваджувати карантин вихідного дня, тому що вони стверджують, що цей карантин повністю вб'є їхній бізнес. Більше того, вони погоджуються зачинитися на місяць, але всі як один, ну якщо в тому є потреба і така воля уряду, а не лише на вихідні дні. Бо на місяць можна було б розпустити людей, якось перегрупувати свої активи, а так ті золоті дні, субота і неділя, в ті дні, коли саме вони заробляють, бо в будні вони не заробляють грошей, от влада просить їх зупинити своє виробництво. Я переконаний в тому, що це не зовсім вірне рішення уряду. Я більш схильний до шведської моделі лагідного, такого ліберального, ніжного карантину. І ця модель дає свої результати позитивні. Так, останнім часом Швеція його дещо посилює, а саме заборона продажі алкоголю після 10-ї вечора. Те саме можна було б зробити в нас. Не, а я більший би акцент робив на міри, на запобіжники різноманітні, на вжиття всіх заходів антикарантинних, в тому числі носіння масок, неперевантаження громадського транспорту, тобто лише сидячі пасажири, це соціальна дистанція. І за цим має слідкувати як самі люди безпосередньо, так і менеджери торгівельних мереж. Яскравий тому приклад, вчора заїжджаю на АЗС заправитися і дивлюся, хтось мені в потилицю дикає. Ну, кажу, люди добрі, ну у нас же ж ситуація така, ну тримайте ти 1,5 метра, це не складно. Тобто, ну, можливо, ще хтось не усвідомлює, що воно, ну, вірус не обирає там гарних-поганих, от вірус чіпляється до когось піймав, і, на жаль, на щастя, в кожної родини є люди похилого віку, яких треба берегти, які більш вразливі до нього. Тому просвітницька робота, роз'яснювальна робота зі сторони влади і карантинні всі заходи. Можливо, штрафи посилити за дистанцію, за маску, за ще там якісь недотримання. Але закривати бізнес я б не закривав, тому що це не дасть того результату по поширенню вірусу бажаного, але кріпко вдарить по економіці. На жаль, так, пане Юрію, ви коли сказали, що люди не усвідомлюють до кінця, що коїться, це правда. Вони чи не усвідомлюють, чи не надають такої, знаєте, важливості цій ситуації, тому що ви ставили, у приклад, шведську модель, де влада вдалася до того, аби у людей виробився колективний імунітет, вони перехворіли, і якось так це все минуло. У нас інша трохи ситуація з того боку, що навіть якщо у Швеції погіршиться ситуація, як вже є, вона погіршилася, в них інший стан медицини. От, до прикладу, голова профільного комітету Михайло Радоцький, він навіть не виключає жорсткого карантину, який був навесні, тому що вже в деяких містах, зокрема, навіть я читала таку інформацію, в Одесі лікар однієї з лікарень каже про те, що там відбувається медичне сортування, тобто лікарі обирають, кого лікувати. Ось страшно це. Як ви вважаєте, як діяти в такій ситуації владі? Так, це страшна ситуація, звичайно, і саме цього боїмося всі ми, і боїться українська влада. А у нас в Полтаві також, на жаль, світла пам'ять, багато померлих лікарів, які захворіли на ковід, і, на жаль, світла пам'ять. Звичайно, це страшна ситуація, коли лікар буде вибирати, кому жити, а кому не жити. Тому що в нас дійсно обмежена кількість штучних вентиляторів, легенів.
Але знову ж тут зі сторони суспільства закид владі. Ми з березня місяця, всі як один, Слухняно, березень, квітень, просиділи вдома в надії, що влада зреагує на всі виклики вірусу, на всі виклики пандемії, закупи необхідну кількість обладнання, добави койко-місць для лікування хворих на ковід. Але з однієї сторони влада сформувала той ковідний фонд, а з іншої сторони почала за ті гроші будувати дороги. Ну, я думаю, дороги б трішки зачекали. Це також економічні речі і правильні речі, але в умовах пандемії тут краще подбати за здоров'я і життя наших співгромадян. Тому що, ну, дійсно, я багато випадків, в рідного брата в родині той самий ковід, брату і невістці без різниці, а молоде подружжя, яким по 20 років, ну, важко перенесли. Тобто, навпаки, старші навіть ніде й не відобразилися. І, тобто, в кожній родині він по-різному проявляється. Тому, звичайно, дуже страшно відчути себе в ситуації, коли хтось із твоїх рідних, не дай Боже, потрапить до лікарні, і лікарі просто тебе перед фактом поставлять, що вони не зможуть надати необхідну допомогу, бо всі ШВЛи зайняті, що всі койко-місця зайняті, що немає вільних лікарів, які готові наділити належну увагу. Це страшно, звичайно. І українці мають це усвідомлювати. Але влада, от чому мені шведська модель подобається, там є влада із суспільством працює в симбіозі, там от є взаєморозуміння. Уряд сказав, і там не виникає питань, що там десь вкрадуть гроші, що там десь хтось це лобіює, чиїсь інтереси. Ну, от там чомусь довіряють владі. Мабуть, влада на те заслуговує. От хотілося, щоб і в Україні влада заслуговувала на довіру і на адекватну реакцію суспільства, на підтримку суспільства. На жаль, в нас цього бракує. А стосовно влади, пане Юрію, ми вже згадували, що ви родом із Полтавщини і свого часу представляли один із виборчих округів там. От відбулися у нас вибори, і на деяких дільницях виборчих ще досі тривають підрахунки голосів першого туру. А скажіть, будь ласка, яка ситуація у вас на Полтавщині? В Полтаві нарешті порахували результати виборів нашого полтавського міського голови. В другий тур два чоловіка виходять. 22 листопада у нас відбудеться другий тур. Не дивлячись на карантин вихідного дня, наступна складова вибори депутатів до всіх рівнів рад також відбулися, також голоси пораховані. Є проблема із передачею електронних результатів голосування до Центральної виборчої комісії, як і по всій Україні. Але потихеньку я споглядаю за сайтом ЦВК, таблиці наповнюються інформацією, і я думаю, найближчим часом кожен українець може зайти на сайт ЦВК і подивитися результати голосування в розрізі по кожній дільниці по всій Україні. Ну, безпосередньо на Полтавщині, в Полтаві і по всій Україні. Я думаю, це питання вирішиться. Питання дивує, що в Сполучених Штатах вибори пізніше пройшли, вже порахували тричі, а в нас по деяких кутках от України є ще до сих пір проблемні моменти, де дораховують. А як ви вважаєте, про що це свідчить? Це все-таки через нове виборче законодавство люди ще не до кінця розібралися? Тому що були у нас вибори президента, вибори парламенту, все це якось швидко ця процедура минула. Однак на місцевому рівні це затягується. Чому? Виборче законодавство надмірно, виборчий кодекс новий надмірно складний, що він відкрив виборчі списки, про що так всі говорили. На жаль, цього не трапилося. Сама процедура виборів складна. Бюлетень для багатьох наших співгромадян виявився складним, тому що дуже велика кількість зіпсованих бюлетенів. І не тому, що там хтось написав, що ви такі всі погані, ну, як часто буває, а тому, що люди робили відмітку там за одну політичну силу, а потім вподобали якогось кандидата з іншої політичної сили, цей бюлетень автоматично вважався недійсним. Ну і багато інших таких технічних помилок, які призводили до невизнання результату по цьому бюлетеню. Звичайно, ще проблема була великих черг, відповідно, бо потрібно було, от в нас в Полтаві було 5 бюлетенів, черги стояли великі по багатьох великих дільницях, і багато людей просто оберталися і йшли додому. Як результат, ну, всеукраїнський рівень взяття участі у виборах дуже низький. В Полтаві щось близько 29%. Це дуже малий рівень участі у виборах.
Тому ці моменти потрібно врахувати. Другий тур, звичайно, це буде земля і небо порівняно із першим туром. Один бюлетень, два кандидати, це буде швидко, без черг. І закликаю всіх українців, кого ще попереду другі тури, не полінкуватися, одягнути маску, взяти паспорт, свою ручку, мінімум контактів фізичних, максимум соціальної дистанції. І візьміть участь у виборах, оберіть собі владу. Бо це, незважаючи, це в тому числі і люди, які дбатимуть про ваше благополуччя, про благоустрій, в тому числі люди, які забезпечуватимуть вирішення питання пандемії, вирішення питання боротьби з ковідом. Бо, як ми бачимо, дуже часто центральна влада ухвалює не зовсім правильні рішення, а місцева влада їх дещо підкориговує, десь встає у протистоянні, як ми бачимо по ряду областей. Але я гадаю, це також принцип, так би мовити, стримування і противаг, також в деякій мірі є правильним, тому що на місцях по багатьох позиціях видніше людям, як спрацювати, аніж послухати бездискусійно, там беззаперечно послухати Київ і тупо виконати їхні вказівки. Угу. Ну, якщо вже говорити про протистояння, то варто згадати не менш важливу тему – це події на Сході. Отам на Донбасі російська сторона блокує роботу КПВВ на в'їзд та виїзд тих КПВВ, які працюють з 10 листопада. Пане Юрію, як вважаєте, це що, чергова маніпуляція? Для чого такі дії вчиняє російська влада? Я б на місці української влади все-таки правильно розставив би акценти і перестав би вживати слова «та сторона», «хтось невідомо» і так далі. Я б називав речі своїми іменами, що у нас іде московсько-українська війна, і про це треба говорити всьому світу, щоб ми не велися на гібридну війну зі сторони Московії по відношенню до України, тому що вони це називають внутрішнім протистоянням. Наші деякі мас-медіа також повторюють ці слова, говорять, конфлікт – це ніякий не конфлікт. Без втручання Московії в нас би давно був мир. Ми б давно навели лад на своїй території. Ми порозумілися із Луганським, із Донецьком. Відверті, звичайно, колаборанти, там сепаратисти були притягнуті до відповідальності. Кому тут некомфортно, будь ласка, чемодан в зал Росія, ніхто не стримує, дорога відкрита. Тому от так потрібно розставляти акценти. І саме та влада, яка з часом прийде в Києві, якщо вона так розставлятиме акценти, тоді ми здобудемо перемогу. Тоді весь світ почує, що Україна бореться. Якщо Україна бореться, тоді нам захочуть допомогти. Тому що той, хто бореться, той є сильним. Лише із сильними намагаються знаходити спільну мову. Лише сильних беруть у союзників. А якщо ми будемо на правах бідного родича, як у нас на Полтавщині говорять, ми нікому не будемо цікаві, нами будуть маніпулювати, і йтиме геополітична боротьба там сходу, заходу, а Україна, на жаль, залишатиметься майданчиком, таким полем бою, да, для цього протистояння. Хотілося бути гравцем, хотілося бути стороною, суб'єктом всіх процесів, а не відомим якимсь об'єктом. Пане Юрію, як ви вважаєте, з огляду на той мирний план, який запропонували у тристоронній контактній групі, зокрема, це виведення іноземних військ, російських у тому числі, так, проведення виборів під місією ОБСЄ не пізніше 31 березня 2021 року і інші пункти, як ви вважаєте, чи погодиться російська сторона на такі дії? Да, звичайно, Московії це вигідно. Московії вигідно втюкати Україні оту ракову пухлину на сході нашої держави у вигляді частини окупованого Донбасу, і Донецької і Луганської області. Московія в тому зацікавлена. Вона хоче собі розв'язати руки і всьому світу довести, що в нас громадянська війна, внутрішнє протистояння, але Україна в цьому не зацікавлена. Тому що те страхіття, ті жахи, економічний занепад сходу України, який здійснила Московія, хтось за це має відповідати, хтось за це має нести відповідальність, хтось за це має заплатити врешті-решт. І якщо ми переведемо це все в внутрішній конфлікт, ніхто нам цього не компенсує. Інше, я знаю дуже багато батьків, сини яких полягли на Сході, полягли за Україну. Як влада їм дивитиметься в очі? Як вони їм
пояснить, це була братовбивча війна чи внутрішній конфлікт? Та ні, хлопці воювали за незалежність нашої країни, хлопці воювали за Україну. І лише так батьки сприймають полеглих і поранених хлопців. Тому, я думаю, суспільство не дозволить піти на капітулянські якісь поступки. І ті всі маразматичні речі, які озвучує Кравчук, з поваги до людини похилого віку, не хотілося б грубіше відповісти. Пане Юрію, тобто ви вважаєте, що Росія дійсно погодиться на ті всі пункти виведення військ, вибори і скасування деяких рішень стосовно ОРДЛО, збільшення місії ОБСЄ, аби відійти і залишити отих самопроголошених ватажків на поки що непідконтрольних територіях України, які і далі будуть продовжувати оті всі свої брудні дії по відношенню до українців? Росія зманіпулює питанням виведення військ. Воно, можливо, буде формально. І, звичайно, що ж вони будуть виводити, їх там ні. Вони ж не визнають своєї присутності там. Вони скажуть, нас там немає, будь ласка, але ж ви ось підписали, що у вас вибори будуть в березні наступного року. Так ви давайте організовуйте, ми вас тут будемо пропускати, місію ОБСЄ будемо запускати на територію, там десь зроблять якусь потьомкінську деревню, де немає, немов би, бойовиків, де і прапор український ще й піднімуть там. Скажуть, давайте вибори нам проводьте. Саме цього прагне Московія. Вибори на окупованих територіях проводити категорично не можна. Там потрібно провести деокупацію, а про вибори можна говорити через 5-10 років, не раніше. За роки окупації там дітям і молодим людям, і дорослим такого в голову понавкладали, що ми з вами тут фашисти, терористи, бандити і хто зна хто ми тут з рогами і копитами. Там потрібно провести просвітницьку роботу, щоб там працювали незалежні мас-медіа, щоб там працювали, могли працювати всі політичні сили різних поглядів, лівих, правих, східних, західних і так далі. Лише за таких умов можна буде провести чесні, прозорі, зрозумілі місцеві вибори. Але для цього треба щонайменше 5 років, а не березень наступного року. Пане Юрію, а наскільки доречно наразі проводити аналогії подій у нас на Донбасі і у Нагірному Карабасі, де підписали документ сторони Вірменії та Азербайджану про припинення бойових дій? Якщо для Азербайджану це повна перемога, вони святкують і радіють, то у Вірменії це крах і трагедія. Там складна ситуація. Цю складну ситуацію створював ще свого часу Сталін, який відповідав за міжнаціональні взаємини. Самі такі складні ситуації створювались по багатьох куточках бувшого СРСР для того, щоб ні в якому разі жодна союзна республіка на той час не могла безболісно покинути обійми в лапках Совєтського Союзу. Саме такі умови створювалися і в Грузії, і в Молдові, і в Вірменії, Азербайджані. Важко односторонньо так судити, хто там правий, а хто винен. В кінцевому виразі, на жаль, виграла Московія. Після того протистояння, де є полеглі з однієї сторони, з іншої сторони. Так, юридично, то територія Азербайджану, Нагірний Карабах. Етнічно він в великому відсотку населений вірменами. Коли починається міжнаціональна боротьба, це завжди закінчується кров'ю і жертвами. Це дуже страшно. Не дай Боже ніякій нації, ніякому народу, ніякій країні це пережити. На жаль, виграла Московія. Я, наскільки бачу, останні події, де вони ввели своїх миротворців знову в лапках. Я не хотів би таких миротворців бачити в себе на сході України чи тут. Ми вже побачили, так, до чого призводять їхня допомога. Такі миротворці нічого доброго не несуть, тому що московський воїн – це більше мародер, злочинець, терорист, аніж миротворець. Тому Україна має робити висновки і називати речі своїми іменами, і здолати ворога можна лише перемогою. Перемогою дипломатичною, перемогою політичною, перемогою із залученням сильних міжнародних гравців, в тому числі європейських, так само як Франція і Німеччина, в тому числі Сполучених Штатів, Канади. На цьому фронті знову ж ставати сильними духовно, світоглядно, релігійно, врешті-решт. І якщо по цих позиціях ми будемо домінувати, ми виграємо в цій нав'язаній нам гібридній війні.
Як то кажуть, нарощувати внутрішній потенціал. Звичайно, якщо ми будемо поступатися і грати за правилами окупанта, звичайно, ми програємо. Окупант підлий, наглий, хитрий. Це треба враховувати. Московія ніколи чесно не вела боротьби. Це точно. Дякуємо, пане Юрію, почули вас. Юрій Бублик, народний депутат Верховної Ради 8-го скликання, був з нами на зв'язку скайпом. Вам я дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами і побачимось вже у наступних ефірах.